Людмила та Володимир Родзієвські у серпні відсвяткували 50-ту річницю подружнього життя. Мають шестеро дітей та четверо онуків. Про велику родину мріяли завжди. Потрібно одне одному уступати. Це поважати. Поважати одне одному, уступати одне одному, не гризти одне одного. Ну, жити спокійно, мирно, і тоді все вийде. Розуміти проблеми ближнього. Тоді задовольнять проблеми твої. А от цікаве таке питання. От хто у вас в сім'ї головний? Всі. Для наймолодшої доньки Дарії батьки завжди були прикладом. Завжди прикладом, завжди стараєшся. Так само і в сім'ї стараєшся теж уступати, піддержувати сім'ю, щоб було нормально, хорошо було в сім'ї. А кого ще любите, маму чи тата? Обох. Часто забігають до дідуся та бабусі онуки, аби поласувати смачненьким. Бабуся готує щось смачненьке. Топчену картошку. Саме більше ми любимо, так? Саме лучше. А що ще? Пирожки, да? Пирожки. Для своєї дружини Валентини Михайло Павлович і досі читає вірші. Ти водночас. І світло, і пітьма, нестримна радість і нестерпне пекло. Та уявити, що тебе нема, то так не наче в цілому світі смертно. Всього бувало у родині Череванів, але навчилися переживати труднощі разом. А от хто в сім'ї правий, розказала пані Валентина. Каже одна подруга подрузі, ти знаєш, мій чоловік, якщо щось винуватий, завжди вибачається. А вона, а якщо ти винувата? Цього ніколи не буває. Свято «За все, що маю, дякую батькам» для подружніх пар влаштували у Супрунівському будинку культури Полтавського району. Їм вручили грамоти та пригостили короваєм. Художні колективи із області та районів підготували святковий концерт. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.